Я Робі з Бразилії. Я вчитель з англійської, і діджей, і журналіст, і драматург, і акторка. Передаємо м'яч людині, але я маю назвати спочатку слово. Зараз нам потрібно робити це швидше. Взагалі, перший такий досвід взагалі волонтерства і табору англомовного в цій школі, в селищі взагалі. Все селище підтримувало нашу ідею, шукали приміщення для волонтера, людей, хто буде готувати їсти, місце, різні матеріали. Все це готували, все селище, тому це настільки було, я так сказав, exciting, настільки неймовірно, настільки в очікуванні всі були. Приїхати в маленьке село з менш ніж 3000 мешканців – це наче ти повернувся на 10 років у минуле, або навіть більше, через технології і розвиток. Я щаслива бачити, що навіть якщо є мовний бар'єр в силу віку і сором'язливості, бо багато дітей були дуже сором'язливими. Але я змогла зробити так, щоб вони щось сказали англійською. І це дуже добре. Роберта, їй 35 років, вона дуже весела, любить червоний колір. У неї 4 кота і 2 собаки. Навчає нас англійської мови. Так класно. І вона дуже-дуже весела. Ну, у неї пірсінг на язику. Похоже на хлопчика. Дізналась багато нових слів. Було весело. I think that most people know that it was former USSR, so we have the image. Я думаю, більшість бразилійців знають, що це колишній Радянський Союз. Ми маємо імідж пошкодженої країни зі шрамами війни. Люди пережили багато в цей час. Це країна, яка зараз намагається докласти зусиль до своєї незалежності і пройти через політичне та економічне оновлення. Як і Бразилія, врешті. Різниця тільки в тому, що ми молодші. Малюки. Бразилія просто немовля. Brazil is just a baby. Jim is a very old-fashioned or vintage, I suppose. Спортзал дуже старомодний, вінтажний, я б сказала. Я не звикла бачити спортзали всередині будинків у Бразилії. Ми маємо спортзали на відкритому повітрі. І якщо це гімназія, вона доволі велика. Але це зазвичай спортзали з місцями для перегляду ігор або щось подібне. Places for the audience to sit and watch the games or something like that. Я думаю, найбільша різниця України і Бразилії в тому, що в нашому скупченні мов ми маємо більший контакт з англійською. Я думаю, що для бразильських дітей не так важко спілкуватися з іноземцями. Теніс. Що ви використовуєте, щоб грати теніс? Ракетку. Правильно. Україна дуже гарна країна. Вона винесла мій мозок в багатьох речах. Кожен куток у Києві, де я гуляла, дихає історією. Тут ти почуваєшся частиною чогось важливого, що сталося у минулому. Найбільший літак у світі зробили в Україні. Я не знала про це. Thank you.
Я хочу в Португалії. Я хотів би відвідати найбільше Германію та Польщу.